Я не знаю, який сьогодні день і як мене звати. Я іграшка в руках долі. Підозрюю, що мій сусід пацюк. Кажуть, десь є море і пісок, а мені між лапок забивається одна тирса. Я морська свинка, яка ніколи не побачить моря. А люди кажуть, що їм терміново потрібні гроші на щоденні витрати. Хіба це турботи? Ломбард-партнер. Швидкі позики. Заходьте, якщо що.